спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Мешканці України з давніх давен були не тільки добрими землеробами, але й вмілими мореплавцями. Особливо любили море нащадки давніх греків, які колись заселили узбережжя Криму. О, знову кримське тепло, сонце, пляжі! І море! Я так люблю у ньому плавати. Я чудовий плавець. Узагалі не тону. Так само думав колись герой нашої легенди Ілля, син Тамари, що в давнину мешкав біля мису Святого Іллі. Сину, куди ти в такий шторм? Не боюся я хвилі вітру. Помолися Святому Іллі, чиїм іменем наш мис назвали. Він захистить тебе. Це зайве. Головне покладатися на свої руки і голову. Іллі завжди щастило в морі. Він швидко заробив на власний корабель і почав возити ним вантажі по всьому Криму. Сміливо виходив у море в будь-яку погоду і вдало завершував плавання. Тому завжди заробляв більше, ніж конкуренти. Та одного разу його корабель потрапив у дуже сильну бурю. Тим штормом мене святий Ілля карає за мою невіру. Прости мені грішному. Святий пророк Ілля, врятуй мене і команду. Я за це продам корабель і збудую церкву там, де бачив тебе. Мабуть, я з переляку бачив тут якусь мару, а не святого. Шкода було Іллі продавати корабель, щоб виконати свою обіцянку. Вирішив він, що вогненна фігура йому просто примарилась. І далі плавав по морі і багатів. Та стара обіцянка не давала спокою Іллі до самої старості. Я вже старий, маю цілу торгову флотилію. Не потрібно бути вченим чи знатним, щоб добре жити. Головне – бути настільки мудрим, щоб заробляти на чужій дурості. То це правда? Я й в молодості бачив тебе. Врятуй нас, святий Ілля, щоб я зміг виконати забуту обіцянку. До будівництва храму? Ілля був суворим і гнівним чоловіком, а після того, як виконав свою обіцянку, погляд його став спокійним. Саме з нього і намалювали ікону святого Іллі до нового храму. Ілля з ікони й досі дивиться спокійним і добрим поглядом на мирян. А я в шторм потрапив, я що завгодно пообіцяю, тільки врятуйте мене. Звісно, що обіцянку не збираюсь виконувати. Думаю, змій ще довго плаватиме на дошці в пошуках легенди. Так йому й треба, він дуже нечесний. А ви, наші глядачі, завжди виконуєте свої обіцянки. Подумайте добре, чи нічого ви не забули. І всім до побачення!